декілька разів ставили титанову нитку, але вона щось в мене недовго тримається. Є гостра біль? Є. Болить. Угу. А ви нічого не застригали самостійно? Самостійно пробувала. Пробували. Самостійно. Ні, я думаю, чого воно повторилося знову. Без покриття під 700 гривень залежить від стану нігтів та стоп. Як ви більш-менш? М? Як ви? Непогано. Не дивіться сюди. Я не можу. Мені краще дивитись. Трошки краще? Угу. Да? Ну, такі 3 кусочка були, раз, два, три. Угу. Нормально, да? Да, вже не так сильно болить. Ну, ніби нормально тут все. Ну, він такий, що тут щось є. Цікавий нюх такий. Що тут щось мене. О, оце. Ти кажеш, все добре, ще не добре. Там багато сюрпризів. Ага. Сюрпризний ногті. То добре вже. Я вже не знаю. Перед цим казала теж, так. Да. Угу. Скільки кусків, да? З цього маленького такого нігтика. Такого рівного ніби. На перший погляд. О, бачиш, воно аж отут було. Дивись, наскільки у мене ця зайшла. Угу. Більше половини от сюди. Це отуди, от, дивись, це отут. Угу. Нюхать вріз. Нормально, нормально. Ну, я думаю, що не... Місяць тебе було більше. Ну,
як тільки почало боліти, от я Запалення зараз- може бути, але може у тебе запалення, вже може. воно боліло досить, я думаю, довго. Може, як почало вже сильно боліти, вже звернула. Та так, увагу. ну, понятно. Він просто туди вниз росте і все. Препарати маєш від запального процесу цього всього? Від грануляції? Ну, прописували бенеоцин, якщо я не помиляюся, і все. Присипка чи крем? Присипка. Антисептику якусь маєш промивати? Хлоргексидин там. Ну окей, хай буде так. Присипати 2 рази в день і хлороксидіном 5-6 разів в день промивати. Але ставити отаку тампонаду. Угу. Таке не ставила, так? Ні, таке я не ставила. Ти дам такий капаліч. Угу. Таку смужечку сюди. Ще зверху так і бінтиком. Бінтик, коли кудись ідеш, дому можна знімати, щоб воно все підтушувалося. Угу. Не знаю, я думаю, тут ти коли їдеш, тут треба буде ще поставити раз. Я зараз їду у відпустку. Я буду десь 4 числа.